Доброго ранку! В ефірі новини на ЮА «Миколаїв». У студії для вас працює Вікторія Чернявська. І коротко про теми сьогоднішнього випуску. Резервісти 79-ї десантно-штурмової бригади завершили навчання. У Миколаївському музеї відкрилась виставка про алкоголь. Вчора завершились військові збори резервістів 79-ї десантно-штурмової бригади, які тривали у Миколаєві. Іван Франчук протягом 2 тижнів брав участь у зборах резервістів 79-ї десантно-штурмової бригади. Резервіст каже, навчився спускати з адаптера, який представляє собою канат з кріпленнями, за допомогою якого військові можуть спускатися з вертольоту під час польоту. Це вразило, да. Останеться на мене тепер на все життя такі спогади, спуск з вертольота з адаптера. Руслан Кудла – молодший сержант. Планує підписати контракт, але ще не визначився, в яких військах хоче служити. Ділиться враженнями від навчань. Дуже сподобалась мені служба. Другий раз, якщо призовуть, обратно прийду. Я був і в Дісні, мені дуже подобалося. Ну, дуже подобалось тут. Тут більш ефективно було, більш і на БТРах, і... зброї більше стріляли. Пресофіцер 79-ї окремої десантно-штурмової бригади Олександр Молодцов підбив підсумок навчань. Протягом декількох минулих тижнів в частині проводилися збори з оперативним резервом першої черги. Люди проходили заняття з вогневої тактичної підготовки, спускалися на канаті за допомогою системи «Канат-1». Це, напевне, те, що викликало у них найбільші враження. І проходили всі передбачені види підготовки для резервістів. Підбиваючи підсумки, хочемо сказати, що так, у нас є попередні цифри, приблизно 80 військовослужбовців, резервістів, які проходили збори у нас, вони зголосилися проходити службу і у резерві, і на контрактній службі у військовій частині. Нагадаємо, з 16 до 30 жовтня у Миколаєві тривали військові збори резервістів з важкою броньованою технікою, стрільбою з різних типів зброї та відпрацюванням тактичних завдань. Участь у навчаннях взяли понад 300 резервістів. Олександр Гресь, Василь Філімон, новини на Суспільному, Миколаїв. Позитивні та негативні аспекти вживання алкоголю демонструє експозиція під назвою «Художники про алкоголь», яка відкрилась вчора у Миколаївському обласному художньому музеї імені Василя Верещагіна. Миколаївець Володимир Щукін говорить, тема виставки здивувала. Всі ставляться до алкоголю по-різному. Особливо сподобалось, що першою розмістили картину Василя Пірова «Мисливці на привалі». Охотники спілкуються і понятно, що мисливці спілкуються. Зрозуміло, що як заведено у мисливців, вони вже до цього часу дуже зігрілися. Вони стали вільними. Так, алкоголь допомагає розслабитися, визволитися і бути, можливо, у більшій мірі самим собою, ніж ми застебнуті на всі гудзики. Анастасія та Антон Бесарабови прийшли до обласного музею просто подивитись різні експозиції. Жінка говорить, деякі роботи дуже екстравагантні. Ця тема завжди підіймається, у всі часи, тим паче в такий час. Мені здається, все залежить від людей, хто як до цього ставиться. Хтось на це дивиться як на мистецтво, а хтось як на щось, що занадто. В експозиції 12 робіт художника Олега Приходька. Чоловік говорить, більшість із робіт на тему алкоголю писав на пленерах, обов'язково із застіллям. Вони зовсім різні по енергетиці і по способу написання, бо це ж різні все роки, ви розумієте, і різним вік у мене другий. Тому основа така. Є пару заказів, колись я зробив тут. Ну, вони зв'язані з цією темою, я теж виставив. Я зовсім по-новому побачив тут роботи Приходька. Я раніше бачив його роботи, але в цьому контексті вони дуже-дуже мене порадували. Дуже цікаві. Цікаве художнє рішення. І дуже теплі, адже пише він своїх друзів. Директор обласного музею Сергій Росляков говорить, не дивлячись на те, що тема художниками використовується часто, зібрати експозицію було нелегко. Робот не дуже багато. І ми знайшли в фондах роботи, декілька робіт 19-го сторіччя. І знайшли художників у нас, в місті нашому, я казав, хто це і Приходько, і Мірзоєв, і Молдаванов, Пустильник. Вони мають роботи на цю тему,
І, на щастя, ось вона відбулася, ця експозиція. В такому, ми так і бажали показати дві сторони, можна сказати, цього питання – і позитивне, і негативне. В експозиції представлено 40 робіт. Триватиме виставка «Художники про алкоголь» до 30 листопада. Валентина Гурова, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. І на цьому я передаю слово своїм колегам, ведучим нового дня. Наступний випуск новин дивіться вже о 8:30. Залишайтеся з нами.